Понад 2000 івано-франківців вже подали свої пропозиції щодо майбутньої стратегії міста. Про це заявив міський голова Руслан Марцінків під час чергової зустрічі з громадою. Цього разу представники міської влади завітали до 22-ї школи, аби послухати ідеї мешканців тамтешнього мікрорайону. Їх ознайомили із уже реалізованими проектами та перспективними планами. Зокрема, мерія акцентує зусилля на модернізації соціальних закладів, благоустрої доріг та житлових комплексів, транспортній реформі, будівництві сучасних зон відпочинку, спортивних споруд та дошкільних закладів. Ми відкрили сучасний пологовий зал з можливістю операційної міському пологовому будинку для наших жінок по всіх вимогах. І взагалі цього року буде рік дитячої медицини. Ми особливий акцент будемо на дитячу медицину, на пологовий будинок, на дитячу лікарню. Утеплили корпус номер 2 центральної міської клінічної лікарні. Тамтешні депутати більше зосереджені на соціально-побутовому житті виборчого округу. Переймаються облаштуванням прибудинкових територій та дворів. Кажуть, для розвитку одного житлового комплексу чи то цілого мікрорайону важлива безпосередня участь активних мешканців. Ми плануємо завершити капітальний ремонт цих дворів Івасюка 32-40. Ви всі бачили, що в минулому році там проводились активні роботи, але в зв'язку з тим, що прийшлося міняти фекальну каналізацію, прийшлося влаштовувати дощову каналізацію в тих дворах, якої там не було в принципі. Ну і поки влаштували бруківку, бордюрну лінію, то вже прийшла зима, почали трошки асфальтні роботи, але все ж таки прийшла зима, і ці роботи переклали на цей рік. Маю таку велику надію, кошти в міському бюджеті є. На цю статтю передбачені. Власне, питання освіти, культури, медицини, вони не є не чужими. Якщо взяти заклади освіти, які знаходяться в вашому районі, наприклад, дошкільний навчальний заклад номер 4 і дошкільний навчальний заклад номер 18 Зернятко, що знаходиться тут поряд, то програмі по програмі НЕФІ будуть повністю обтежені. Активісти мікрорайону прийшли на зустріч підготовлені, і кожен з власними проблемами. В основному мешканці з'ясовували у чиновників питання, що стосується побутових умов, а також цікавилися підвищенням безпеки людей під час спорудження нових об'єктів. Стурбовані мешканці і несанкціонованим вигулом собак. Голові міста, що він зробив дорогу до церкви, послухав людей, зробив дорогу до церкви і там бруківку проклав, то дуже вдячний я йому. І хочу подякувати йому. І друге питання. Там треба ще світло провести, по тих зробити. Ну то чекайте. Парк зробив нормально. Так що проти свободи я нічого не маю. Парк, вулиця парку. А я писала перше звернення ще до Анушкевичуса. Ходила на приватне туди, нічого не зробили. Зробив біля 52-го будинку. Гайда був такий замісник. Зробили бруківку, зробили дорогу. А паркова вулиця страшна в ямах. У нас аварійний будинок Івана Павла ІІ, 18. Задній колишнього Мазанкрона. Значить, у нас дуже великі проблеми з дахом. У нас буквально там дах вже не то, що протікає, він вже тече потоком просто. Конструкції вже починають розсувати, вже конкретні тріщини в самих конструкціях будинку. Презентація майбутньої стратегії Івано-Франківська відбудеться в червні. До того часу кожен мешканець міста має можливість долучитися до написання плану розвитку обласного центру. Для цього необхідно заповнити анкету чи звернутися у міськвиконком. Віра Лучин, Віктор Костенюк. Новини на Вежі.